Добрий день. Я вчитель фізики та математики з міста Переяслава, що на Київщині, Бован Андрій Васильович. Викладаю я з 5 по 11 клас. Про початок війни я дізнався десь у 5:30. Можна сказати, що доволі швидко я прийняв рішення про те, щоб відвести сім'ю в село. Забрав вже дітей з дружини, їх відвіз. Постійно моніторю новини, телефон, можна сказати, з рук не випускав і помітив у місцевій фейсбук-спільноті заклик активістів міста прийти з лопатами, з мішками для того, щоб швидко починати будувати новий блокпост. Залишивши дітей, з дружиною взяв лопату, взяв мішки і поїхав до майбутнього блокпосту, що перші дні були найскладнішими і найбільш такими тривожними, тому що був певний страх швидкого вторгнення окупантів, можливості бліцкригу. Але потім, скажімо так, ми всі усвідомили, що наші збройні сили – це справжні супергерої, і все буде добре, ми вистоїмо, ми переможемо. Я вийшов поєднувати викладання із чергуванням на блокпосту. Звісно, присутня військова тематика в наших розмовах. Я їм часто роблю тести вже після уроку, ті, які стосуються даної політичної воєнної ситуації. І там питання про те, хто такий привід Києва, збиті ворожі літаки, викрадені танки, арестовища Якіма, джевеліни та барактари, політиків і їхні рішення десь у вигляді мемів, десь на тих серйозних тонах, тому що вони мають розуміти, яка зараз ситуація і що, власне, відбувається. Вони теж повинні бути в курсі новин, в тонусі себе тримати. Чому я пішов до тероборони? Ну, тому що цінності визначають цілі. У всіх і завжди. Зараз це стало більш помітно. Для мене дуже важливо, щоб мої діти жили у вільній, незалежній, демократичній, європейській Україні. Зараз всі зусилля українці прикладають для перемоги. Тож і мені найбільше хочеться, звичайно, що перемоги. Слава Україні!